30 секунд достатньо, щоб ялинка майже повністю згоріла. Рятувальники продемонстрували, якими можуть бути наслідки, якщо не дотримуватися правил пожежної безпеки. Їх традиційно нагадують перед святами, а розпочали із тренінгів для співробітників закладів культури, де зазвичай відбуваються різдвяно-новорічні масові заходи. Побувала там і наша знімальна група. Оце, аби достойно. Барабан. Пані Наталія показує улюблені іграшки маленьких відвідувачів будинку культури. Жінка саме прикрашає ялинку. Правила безпеки, каже, не менш важливий за святковий декор. Там за ялинкою, там акуратно все, щоб діти не доступу не було дітям до електроприладів тих. І стараємося дивитися за ними. У нас дежурні тут і вони тут все. Це роблять. Замість глядачів тут поки у гостях рятувальники. Нагадують правила безпеки під час новорічних свят. Лише в цьому закладі культури святкові заходи відвідують до 1500 людей. Завжди, коли збирається велика кількість людей, ми маємо дбати про те, щоб заходи відбувалися безпечно. На залах там виходи, якщо там, не дай Бог, щось станеться. Зараз, коли ми попереджаємо про повітряну тривогу перед заходами. Гірлянди та вогники мають бути справні і якісні, а декор та штучна ялинка має бути вогнетривкою. Наслідки замкнення електрики рятувальники демонструють уже на вулиці. Отже, бачимо вогонь, засікаємо час. Ви можете звернути увагу, наскільки швидко береться вогонь. Півдерева вигорає буквально за 30 секунд. Ялинка починає горіти з легкоземистих матеріалів. Це дощик, це паперові іграшки. Достатньо однієї маленької іскорки, щоб загорівся весь дощик, так і вогонь розповсюдився на всю ялинку. Опісля співробітники будинку культури вчилися правильно ліквідовувати займання, якщо воно таки сталося. Наводите, нажали, пустили. Бачите, нижче. Бачите, аж туди полетіло. Треба вище. Є поради і для випадків, коли спалахнуло вдома. Не панікувати, одразу викликати 101. Якщо є засоби пожежогасіння, скористатися ними. Якщо немає, рекомендуємо дуже простий спосіб – простирадлом накрити ялинку. Але тут теж треба зважати, яке саме простирадло. Подібні тренінги протягом грудня рятувальники проводитимуть в усіх закладах культури, де заплановані новорічні заходи. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».